Обмін досвідом є важливим чинником розвитку міст. В цьому переконані у Івано-Франківській мерії. Деякі питання, які піднімають на Прикарпаття на рівні регіонального відділення Асоціації міст України, потім виносять на розгляд всеукраїнських зборів. Зокрема, щодо нічного тарифу на електроенергію, який був скасований. В громадах це сприйняли без ентузіазму. Ще одна проблема – недофінансування закладів освіти. Аби вирішити такі питання, обмінюються досвідом. Для міських голів надзвичайно важливо обмін досвідом. І обмін, ясно, що ти по телефону можеш зідзвонитися, але коли ти в такій атмосфері, ти можеш обмінятися думками, як вирішується це питання в одному місті, вирішиться в другому, як вирішиться в третьому, і зробити якісь спільне бачення на ті чи інші проблеми. Тому це надзвичайно важливо, що ми маємо таку площадку для обміну досвідом. Колишній міський голова Івано-Франківська Зіновій Шкутяк був одним із засновників асоціації. Каже, саме обмін досвідом зі своїми колегами з інших міст України допоміг йому запустити процес реконструкції Івано-Франківська. Те, що ми тоді розпочали Івано-Франківську таку масштабну реконструкцію Івано-Франківська і перебудову міста, це я брав як приклад Київ, де вже в той час ми дуже в добрих були відносинах з тим тодішнім мером Києва Омельченком. І я багато запозичив тоді на той час з того, що Київ починав. Наразі найбільше громадам цікаве питання розвитку економіки. Експерти Асоціації міст України пропонують два шляхи накопичення економічного потенціалу міст. Це можна зробити завдяки акумулюванню внутрішнього інвестора. Ми говоримо за тих людей, які сьогодні мають певні фінансові інвестиції. Їх можна кооперувати в різні організації, різні підприємства з різними напрямками розвитку або вироблення продукції. Або інший напрямок – це є допомога міжнародних донорів, які сьогодні активно долучаються до розвитку місцевого самоврядування. Будь-які зміни є тривалим процесом. В цьому переконані в Асоціації міст Польщі. Реформа децентралізації там розпочалася ще в 90-х роках минулого століття. І триває досі. Головне, кажуть поляки, бажання та терпіння. Всі зміни – це вони важкі. Як люди дуже швидко привикають в цьому, що є. А як потрібно щось змінати, це не приходить це швидко. Це завжди є питання, завжди є проблеми. Завжди нам потрібно виходити зі своєї позиції, в якій ми є. Зустрічі в рамках Асоціації міст відбуваються регулярно, раз на кілька місяців. Це дозволяє керівникам органів місцевого самоврядування вирішувати проблеми у своїх громадах за рахунок обміну досвідом. Роман Стельмах, Ігор Гусак, телерадіокомпанія РАІ.